На Дніпропетровщині побільшало електронних послуг. Тепер до уваги користувачів мережі інтернет віртуальний РАЦ. Він, подібно до інших послуг, є на сайті iGo. Просто і швидко можна, не виходячи з дому, подати заявку на реєстрацію шлюбу і навіть обрати у віртуальному просторі приміщення, яке вам до вподоби. Та це лише верхівка айсбергу розширених послуг. Заявки на відновлення втрачених документів чи довідок, зміна імені чи прізвища – інші модуляції у реєстрації цивільного стану – все це тепер не виходячи від монітору. Мінус черги, мінус можлива корупція, плюс вільний час і зручність. Проєкт обласної адміністрації iGo пропонує вже 225 електронних послуг. До кінця року обіцяють презентувати ще 49. Аби ознайомитись із повним переліком нових і вже звичних можливостей, потрібно лише зайти на сайт iGo.ua. Він зручний і дуже простий. Человек заходит на портал, авторизируется в нем, либо через банк ID, либо используя свою электронно-цифровую подпись, и далее заполняет заявление,